Тур'єреметівська сільська рада взяла участь та перемогла у першому конкурсі ініціатив місцевих карпатських громад. Наразі там реалізовують проєкт, в ході якого у населеному пункті буде затверджена перша туристична програма. Промаркований маршрут до унікальних насаджень дугласі, в сільській бібліотеці з'явиться проєктор, а також буде облаштована рекреаційна зона для жителів та відвідувачів населеного пункту. Проєкт «Євроген Карпати Україна», який ми виграли недавно, фактично почався із ініціативи самих школярів. Вони виграли три міні-проєкти у рамках програми «Майстерня шкільних ініціатив». Це перший був міні-проєкт по створенню скверика, другий – по підвищенню ролі сільської бібліотеки. Ну і третій, говорить тиша, це упорядкування нашого єврейського кладовища. Зацікавившись учнівськими проектами, сільський голова вирішив, що їх треба трохи розширити і спробувати сили в інших конкурсах. Проконсультувавшись спеціалістами і подумавши про переваги та родзинки населеного пункту, було вирішено розробити туристичний маршрут до унікальних насаджень дугласії, яка росте в урочищі Ростока на території Тур'єремети. Ялина Доугласа або псевдоцуга, по-латинськи таксіфолія. Це унікальні екземпляри, які висаджені на горі Канапей, на самій вершині. Розказати про них не можна, їх треба показати. Це надзвичайно високі дерева пірамідальної, з пірамідальними стовбурами, з високою кроною. У 2002 році було зафіксовано висота одного з екземплярів 74 метри. Це перший екземпляр, а другий 56 метрів, це було десь в околицях Рахова. Колись на території Тур'єремети діяла вузькоколійка. Наразі рейки демонтовані, але на її місці легко прокласти велосипедний маршрут, що й планують зробити найближчим часом у селі. Необхідність і перспективи у такого проєкту є, адже за кілька кілометрів – Лумшори. Також популярний туристичний об'єкт, їздити звідти було б дуже зручно. Однак спочатку планують населений пункт зв'язати з районним центром – Перечином. Зацікавити відвідувачів у Тур'єреметах є чим, каже сільський голова. Село наше багато на історію, тут є багато цікавих історичних місць, які можна запропонувати туристів. Це і барельєф нашої Фекети, який стоїть на церкві, там є і надгробні пам'ятники, які ще з часів нашої Гамри, тобто залізоливарного заводу, який тут знаходився, і де був відвелитий Герак, який стоїть у музеї в Ужгороді. У нас є, залишилися місця ГЕС, гідроелектростанція, яка колись була. Цікаво, що у реалізації проєкту задіяна й місцева бібліотека. На її базі невдовзі планують надавати туринформпослуги, тобто відвідувачі населеного пункту зможуть прийти і отримати всю необхідну інформацію про Тур'єремети. І не лише. Проте найцікавіше, що це ініціатива місцевих школярів. В рамках майстерні сільських ініціатив я реалізовую проєкт «Бібліотека», як простір для ідей та творчості. Ми хочемо так зробити такий ніби простір, де наші односельчани зможуть провести свій вільний час. Там можна буде подивитися таку інформацію також і в інтернеті, і буде як ніби презентація про наше село, про Федора Фекету, про наші визначні місця. Обійдеться це недешево, проте частину необхідних на реалізацію проєкту грошей громада виграла. Сума даного проєкту складає 138 тисяч гривень. Основна частка, це понад 70 тисяч гривень, буде профінансовано за рахунок обласного бюджету Закарпатської області. Інша частина коштів – це кошти місцевої громади, тобто Тур'єреметівської сільської ради. Конкурс був оголошений як пілотний вперше в Закарпатській області, і він буде мати продовження і свою історію. В рамках проєктів секторальної бюджетної підтримки буде оголошений ще один конкурс на загальну суму 2,5 мільйони для місцевих громад на такі маленькі проекти. Реалізувати проект сільська рада має до кінця жовтня 2018 року. Проте зупинятися на досягнутому не збираються і планують активно розвивати свій населений пункт і популяризувати серед туристів.